Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». 14 команд вищих навчальних закладів України взяли участь у змаганнях з вільної боротьби 13-ї літньої універсіади в Хмельницькому. Більше 200 борців два дні виборювали на килимах титул чемпіона. Першими розпочали хлопці, їх була більшість, а фінальні сутички дівчат бачила наша знімальна група. Боротиметься в фіналі студентка Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка Тетяна Кіт. Вільною боротьбою вона займається вже більше 10 років і в майбутньому мріє пов'язати своє життя зі спортом, навчається на факультеті фізичної культури. Торік дівчина була одною з найкращих борчинь Європи, у 2017-му підтвердила цей титул. Останні змагання виграла чемпіонат Європи до 23-х, який проходив в Венгрії в Санбатхеї. І от зараз йде підготовка до чемпіонату України у дорослих, в червні відбудеться відбірковий на чемпіонат світу. Надіюся відібратися на чемпіонат світу і вже на світі показати свої можливості. Не менше за Тетяну Кіт захоплюється вільною боротьбою ще одна фіналістка змагань – Анастасія Боженко. Та про тренерську кар'єру спортсменка не мріє, навчається у Львівській зооветеринарній академії. Встигає, запевнила, і з наукою, і зі спортом. У 2013-му стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи. На змаганнях у Хмельницькому також боротиметься за третє місце. Суперниці їй всі знайомі. Всі дівчата, яких всі борються між собою, всі один одного знають, які дівчата виступали на різних міжнародних змаганнях, на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Достатньо сильні суперники. Ми всі один одного тут знаємо. 66 дівчат і 134 хлопці. Стільки учасників зібрали змагання з вільної боротьби в Хмельницькому. Усі вони – студенти вищих навчальних закладів України. Студенти денної форми навчання, магістри і аспіранти також мають право приймати участь, але лише тільки денної форми навчання. Тобто заочна форма навчання участі не приймає. У командному заліку серед дівчат перемогу святкували подолянки, другими були львів'янки. У хлопців перше місце посіла команда Харківської області, борці Хмельниччини були на другій позиції. Команда Хмельницької області має в своєму активі одну золоту медаль Семен Радулов, 70 кілограм, і також 5 вторих місць і 3 третіх. Хмельницький клуб «Поділля» вдома обіграв четвертий номер другої ліги чемпіонату України з футболу «Одеську Реалфарму», завдяки чому піднявся з передостаннього 16-го на 14-те місце в змаганнях. Це друга поспіль домашня перемога хмельничан в другій лізі. До цього, нагадаю, вони обіграли команду «Арсенал Київщина» з рахунком 3-2. Оплески, обійми і слова вдячності. Другий тиждень поспіль Хмельницьке Поділля тішить вболівальників переможною грою. Спочатку з «Арсеналом Київщиною», тепер з одеською командою «Реал Фарма». Та не перемога змушує команду грати краще. Свій внесок зробила поразка в виїзному матчі з Івано-Франківським тепловиком Прикарпаття, впевнені тренери. Ребята дуже добре грали в Івано-Франківській. Так сложилось, що ми проиграли. Є багато факторів, які сошлись. І вони грали дуже добре. Дуже добре не вийшло. Я думав, що ми і там очки візьмемо, і хлопці почувствовали впевненість. Розкріпостились і пішли, поїхали, як говориться. Матч першого кола з одеситами для хмельничан закінчився поразкою. Торік у жовтні Поділля програло «Реал Фармі» з рахунком 0-2. Вдома ж подоляни тричі поцілили ворота суперника, не давши йому можливості забити жодного гола. Серйозний суперник, ми їм програли в першому кругу. І сьогодні вони нам доставили, особливо у другому таймі, багато проблем. Тяжелый график у нас на четвертый день игры. Ребята немножко не успевают восстанавливаться. Сейчас хоть перерыв перед каховкой есть, трошки отдохнуть им нужно быть. Ну, в принципе, что я могу сказать? Ребята молодцы. Я очень доволен командой. Наконец-то поверили трошки в себя. У «Реал Фармі» впевнені, недооцінили суперника. Це зіграла з командою злий жарт. Я говорил ребятам, последнее место – это не место поделишь, это очень сильная команда. Вообще, моя точка зрения, я это тренеру перед игрой сказал, что атлетически эта команда лучше всего, это самая атлетичная команда в лиге. Но нам тяжело даются игры на выезде почему-то, мы не знаем, может поезд так на нас влияет или что, ну, может у нас у игроков отдельных нет опыта подготовки, на сегодня сильные места были у нас слабыми.
И никакие наработки, все, что мы думали, все, что мы делали, ничего не сработало. Після виграшного матчу з одеською «Реалфармою» Поділля піднялося з передостаннього 16-го на 14-те місце в другій лізі чемпіонату України з футболу. Наступний матч змагань хмельничани зіграють на виїзді з новокаховською «Енергією».Більше трьох десятків медалей здобули хмельничани на чемпіонаті України з рукопашного бою серед юнаків і юніорів на Київщині. До нашої студії завітала золота призерка змагань Єлизавета Осідлевич, яка до цього також виграла комплект нагород на чемпіонаті світу з бойових мистецтв в Чехії. Вітаю тебе. Добрий день. Лісь, ну давай почнемо з чемпіонату України. Угу. Розкажи, будь ласка, з яким настроєм їхала, на що розраховувала? Там було дуже важко, я вам хочу сказати, тому що суперниць було багато і всі вони були також гарно підготовлені до цих змагань. У нас було до цих змагань НТЗ, навчально-тренувальні збори. Вони проходили 10 днів, ми гарно там тренувались, в нас було два тренування в кожен день по 3 години. То з такими тренуваннями в мене досить гарний був результат на змаганнях. Так, тренування не минули дарма, так маєш два перших місця. Угу. Отже, це був в тебе показовий бій, так? Легкий так. Контакт. Де тобі було краще? Блокада без зброї і легкий контакт, так? Угу. Мені найбільше сподобалось в легкому контакті, тому що більше на тренуваннях я приділяла цьому часу. Тому що я гарніше підготовилась і вже знала, що потрібно робити те чи інше. А в ката зі зброєю та в простому ката було складніше, тому що я мало часу на нього приділяла. Так. Взагалі, в чому головна різниця? Тобто в ката в тебе там як уявний суперник, так? Угу. А тут вже доводиться таки битися. В ката простому там в тебе вже ці всі елементи здалегідь були натреновані. А в простому бою тобі вже потрібно підлаштовуватись під суперника. Але все одно тобі там краще, так? Так. Розкажи, будь ласка, про суперниць, які запам'яталися найбільше. В тебе ще був також третій розділ, так? Має ще третє місце. Найбільше мені запам'ятала суперниця – це в легкому контакті. Я з нею билась, щоб пройти в фінал. Вона була досить така сильна і мені було тяжко її пробити. Але я гарно справилась і виграла. Задоволена взагалі результатами чи на такі чекала? Я задоволена, але з ката-палкою я, напевно, трішки зловила зірку і не змогла себе показати досить гарно, тому що думала, що і так виграю. І отримала третє місце. Так, а ми знаємо, що в ката зі зброєю в тебе є друге місце вже на світовому чемпіонаті, так? Розкажи, там було легше чи навпаки складніше, ніж на Україні? Там було складніше, тому що в мене було 16 суперниць, і всі вони були також гарно натреновані, багато часу приз'являли, щоб виповнити це. Але склалось так, що за ката з палкою я виходила на вердикт за перше-друге місце, і через те, що в мене з рук вискользнула палка, я потеряла бали. Власне, але друге місце – це також результат, так? Так. Скажіть, будь ласка, скільки часу давалося вам на виступ? І чи одночасно ви всі виступали, чи по черзі? Це ми виступали по черзі, я виступала 16-та. І це, за скільки ти часу встигнеш зробити це ката, стільки тобі воно дається. Знаємо, є ще в тебе дві нагороди. Розкажи, будь ласка, за що ще маєш у нас срібло? Також це я за легкий контакт і за просте ката. В простому ката там також було 16 суперниць. Вони були досить складні, але чому друге? Тому що там була одна дівчинка, їй було також 13 років, і в неї вже був коричневий пояс, то в неї більше було досвіду і
краще вона зробила, ніж я. Так, і є перше місце, так? Так, перше місце – це в легкому контакті. В мене там була одна учасниця, суперниця. Я не сподівалася, що я виграю, тому що якби, це були мої такі перші змагання в Чехії взагалі. І я сильно переживала, але себе взяла в руки і виграла. Тобто це для тебе стало такою приємною несподіванкою, так? Так. Ще бачимо, в тебе є кубок за кращу техніку. Розкажи нам, будь ласка, де ти його отримала, що такого робила, чим заслужила такий кубок? Це я його отримала на чемпіонаті України в Києві, також за легкий контакт мені його дали, за кращу техніку. Також не очікувала, що мені дадуть кубок, це мій перший кубок за кращу техніку. Будемо сподіватися, не останній, так? Він тільки відкриває кількість нагородам таким. Взагалі, чому обрала бойові мистецтва? Чим вони тобі подобаються, такі тендітні дівчинці, і чим вони тобі допомагають? Взагалі в мене вся родина займається спортом, рукопашним боєм, і вже по стопам я також вирішила займатися рукопашним боєм. Продовжуєш таку родинну справу, так? Угу. Яку, знаємо, вже багато часу займаєшся, так? Скільки так. вже займаєшся? Я займаюся з 7 років. Так, тобто це вже більше 5 років займаєшся, так? Угу. Отже, за цей час які нагороди маєш, яким досягненням пишаєшся найбільше? Нагород в мене багато, більше 90 медалей та більше 4 кубків. Завжди, як виступаю, мені дуже страшно, боюся, але коли виступаю, я себе беру в руки і гарно показую результат. І скажи, будь ласка, на які нагороди ще цього року ми можемо від тебе чекати, куди збираєшся, що плануєш показувати? На виїзні до кінця літа нікуди, але будуть в нас ще змагання в дитячій планеті. Це вони будуть демонструвати День захисту дітей. Тобто це вже буде в червні, так? Так. Я дуже дякую тобі за розмову і бажаю нових перемог. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітала Єлизавета Осідлевич, золота призерка чемпіонату України та призерка світових змагань з бойових мистецтв з Чехії. А ми зустрінемось за тиждень. Хай щастить!